Воєводство повіти гміни – це у Польщі. Округи, райони, громади. Як же буде в Україні? Екватор децентралізації позаду. Дніпропетровщина на фініші. Від шкіл, дитячих садочків. Ну, звичайно же, житла, міні-кооперативів та безкоштовних маршруток до гідроелектростанцій. Так, розбудовуються громади в нашій області. Десятки вже реалізували сотні інфраструктурних проєктів. Нові громади Дніпропетровщині показують приклад всій Україні на власному досвіді, яким чином будувати нову якість життя, генерувати і втілювати амбітні проекти розвитку та докорінно змінювати систему управління в державі. Про грані сучасного самоврядування, децентралізації та ефективної реалізації проривних ідей у нових громадах говоримо сьогодні з першим заступником голови обласної державної адміністрації Олегом Кужманом, директором Дніпропетровського центру розвитку місцевого самоврядування Оленою Тертишною та карманичами одразу двох громад – Ляшківської Юлії Омелян та Межівської Володимиром Зражевським. Я щиро рада вас бачити сьогодні у студії саме у такому складі, тому що ми сьогодні не просто підбиваємо підсумки року, ще одного року децентралізації, ми, власне, підбиваємо підсумки уже двох років децентралізації. І мені дуже приємно, що саме в цій студії ми розпочинали оцю дискусію і робили перші кроки в реформі. А сьогодні нам безмежно, напевно, приємно, що на самому найвищому рівні, говорять, Дніпропетровщина – лідер децентралізації. Нас говорять, що з нас можна брати приклад у всьому. Олеже Миколаївичу, скажіть, будь ласка, для вас особисто оцей рік і ці два роки децентралізації, реформи децентралізації, як ви їх оцінюєте? І скільки сьогодні у нас вже є громад? По-перше, скажу з історії, коли ви правильно сказали, що ми з вами зустрічались на початку всіх процесів. І, чесно кажучи, реформа була молода, реформа децентралізації, ще не знав, хто це, що це таке, як, з чим його їдять, як кажуть. Я пам'ятаю, той перший ефір, коли тут разом з польськими колегами, вашими польськими колегами, коли вони говорили, не бійтеся, пробуйте, ми це зробили, і ми зрозуміли, що зробили правильно. Точно так. І ми зробили правильно. Тому у нас сьогодні вже існує 56 спроможних територіальних громад. Скоро 24 грудня ще три громади було. У нас 53, плюс 3 виберуть своїх голів, виберуть своє місцеве самоврядування, фактично, депутатів. І ми вже направили ще один документ по створенню 57-ї громади. Це Личківська громада. І, сподіваємось, до кінця цього року матимемо 50. Як тільки ЦВК прийме відповідне рішення, ми сподіваємося, що вони приймуть відповідне рішення, буде 57. Тому дуже приємно, що ми дуже спокійно і, знаєте, як правильно почали цей процес, почали переконувати людей цифрами, переконувати людей тими проєктами, які будуть реалізовані на території громад, переконувати їх свідомість, по-перше, свідомість сільського населення, тому що люди не вірили, що ці процеси можуть піти на Україні так, як вони гарно пішли в Польщі. І ми з вами побачили, що Дніпропетровщина показала приклад всій Україні. У нас більше всього громад, у нас більше всього вони спроможні, і більше всього реалізовано проєктів, які... Дуже багато креативних ідей, я б навіть сказала, якими сьогодні облизуються інші сусіди наші. Ви гадаєте, що ми зробили правильно, це вже безперечно. Я дивлюсь на досвід громад, які два роки в децентралізації, і те, що вони вхопили першими, я і сусіди, напевне, заздрять. І думають, чого ж ми одразу не зробили ці кроки, бо всі думали, почнуть, потім забудуть. Ні, не забули, і приємно, що екватор в Україні подолано, а ми вже виходимо на фінішну пряму. Наступного року, Олеже Миколаївичу, вийдемо? Реформа децентралізації, завершення 20-й рік. Правильно розумію? Безумовно. А ми виходимо на фініш 18-му. Ми виходимо на фініш, і цьому підтвердження було той форум, який пройшов в Києві, на якому були присутні президент України, керівник
керівник уряду, прем'єр-міністр і голова Верховної Ради. Тому у нас назад дороги немає, кажуть. І безумовно, ми презентували кращі практики свої, які є на цьому форумі. І нам залишилось фактично створити ще 23 спроможні територіальні громади. І скажу відверто. Відверто, тому що хто б сьогодні не питав, в якому б селі, який би мешканець, яка б людина не питала, що безумовно це одна з тих реформ, яка більше всього вдалась на Україні. Це яку започатковав президент. І яка найбільш відчутна, особливо в сільській місцевості. І відчутна в сільській місцевості. Коли ми з вами починали, пам'ятаєте, коли казали, немає школи, немає села, немає інфраструктури, немає села. Зараз вже цей меседж відійшов у минуле. І це найголовніше. Олена Миколаївна, скажіть, будь ласка, чи є ще таке село, де ви не побували з лекціями, з переконаннями реформи децентралізації? Скажіть відверто, от ви чули людей, які приходять на ці зустрічі, які хочуть почути, що ж насправді буде завтра? З урахуванням кількості населених пунктів в області, напевно, таки є, де ми не побували, але якщо з урахуванням органів місцевого самоврядування, то ми відпрацювали питання децентралізації з усіма. І кожна сільська, селищна, міська рада охоплена нами по цим питанням з точки зору самого процесу, як створити об'єднану громаду. Ну і зрозуміло, населені пункти, де ми збираємо ці громадські слухання, як правило, туди приходять мешканці не лише конкретного села, а й оточуючих. От, наприклад, останні наші громадські слухання були в селі Багатому по створенню Перещепинської об'єднаної територіальної громади. Це подія вчорашнього дня. Скажіть, будь ласка, от ті перші зустрічі 2 роки тому і от сьогоднішні зустрічі, вони різняться між собою? Запитання. Звичайно, вони різняться. Чим? Я повністю підтримую Олега Миколаївича, якщо раніше це були такі меседжі і недовіра до запропонованої процедури знищуєте село, ви знищили колгосп, сьогодні вони питають, а як громада може побудувати свій кооператив? А як громада буде розпоряджатися землями? А як громада буде опікуватися медициною, освітою? Тобто навіть вже саме запитання переходить в площину практичного. Люди хочуть навчитися розпоряджатися в громаді тими ресурсами, які їм сьогодні делегує держава. Завдячуючи тому, що у нас створений сучасний центр, я думаю, що навчитися цьому може кожна тепер громада, ну і не просто тут на місці, ще й поїхати подивитися, як ж там у сусідів все це діє, тому що вони 1999 року розпочали реформу, а ми тільки-но 2 роки, як в ній живемо. Я хочу, Юлія, запитати вас, скажіть, будь ласка, ваша громада у першій десятці новостворених 2 роки тому. Скажіть, які ці 2 роки були для вашої громади, для ваших земляків, тому що ви об'єднали всього 9 сіл, я правильно розумію? Так, об'єдналися 2 громади, це Залиліївська і Ляшківська, з центром у Ляшківській громаді. 5 лютого був указ президента про об'єднання громад, а 15 травня вже повний пакет документів знаходився в обласній адміністрації на підпис про погодження нашого об'єднання. Чому, мабуть, я часто задаю собі питання, чому ми були першими? Ну, першими ми, мабуть, були, тому що ми з нетерпінням чекали цього закону. Ми розуміли, що село уже далі так не може існувати. Воно просто помирало. А враховуючи те, що саме ваші села якраз на кордоні між Полтавської і Дніпровської області, всі, хто їде з Київщини, з того напрямку зустрічаєте ви їх? Ви трішечки опередили мене. Коли ви говорите, яка була стратегія наша, як ми бачили, таких слів тоді не знали. Був тільки указ президента, тільки певні кроки, як створити громаду, а от що робити з нею далі, цього не було. І мені здається, що саме оті закони, які діють зараз впродовж 2 років, писалися в Дніпропетровському обласному центрі розвитку громад і в обласній адміністрації, бо ми були першими. Стратегія нашої громади, такого слова тоді не було, але було слово «спроможні». І по відношенню до нашої громади були питання, а чи будемо ми спроможні? Адже є такий взірець, 5 тисяч населення, от така кількість землі, скільки-то така інфраструктура. Але основною стратегічною
стратегічним месенджем чи як нашої громади було те, що вона прикордонна, що вона знаходиться на кордоні з Полтавською областю, що всі наші жителі нашої області і гості, повертаючись із Києва до Дніпропетровська трасою Київ-Решетилівка-Дніпропетровськ, ми їх гостинно зустрічаємо. У нас декілька таких дивізів, що ми прикордонні, що ми обличчя Дніпропетровщини. І саме головне, що область починається з Ляшківки. Ну, от від цього відштовхуючись, але в основі нашого об'єднання лежало бажання жити по-новому, краще, щось змінити. І цей указ президента був дуже своєчасним. Про те, що ви змінили за ці два роки, ми обов'язково сьогодні хочемо від вас почути. Трошечки пізніше, Володимире. Ну, а ваша громада одна з тих, яка, ну, будемо казати, наймолодших. Так, у вас 29 жовтня лише пройшли вибори. Розповідайте, оці кроки, які ви зважували майже два роки, чому вони отак розтягнулися в часі? І чи не жалкуєте, що втратили якийсь період часу? Жалкую. Це перше слово, яке хотів би сказати. Я жалкую про те, що я так пізно познайомився з Оленою. Про те, що ми не зробили ці кроки перші в 15-му році, коли воно було вперше обрано головою селищним головою ради. У нас сьогодні спектр проблем, навіть різний з моїм колегою з Юлією, тому що вони вже встановлена громада, вони вже провели всі організаційні заходи. Для нас це поки що складно. Але я все-таки радий, що ми прийняли таке, я скажу, політичне рішення і амбіційне рішення, тому що, як Юля говорить, вона живе на кордоні, вона зустрічає киян, то ми зустрічаємо гостей з Донеччини. Ми, сонце сходить на Дніпропетровщині в Межівському районі, щоб ми розуміли. Тому і всі ініціативи, всі повинні сходити з Межівського району. Але, незважаючи на це, ми, мабуть, навчились на гірких, можливо, гірких, може, на позитивних гулях сусідів. Ми прийняли дуже важливе рішення, щоб об'єдналися. Ми об'єднали 7 рад, це 2 селищних і 5 сільських. Це, щоб ми розуміли, 16 тисяч населення, 300 населених пунктів. Це дуже велика громада. На сьогоднішній день ми прийняли вже повністю, практично всю комунальну власність, яка була в районі, прийняли в свою власність. І на сьогоднішній день ми вирішуємо питання його фінансування. Тому я дуже вдячний присутній, я дуже вдячний Олегу Миколаєвичу, який завжди був попереду цих процесів. Я дуже вдячний все-таки нашому уряду і президенту, які на сьогоднішній день, ну, такого відчуття, такого впливу на процеси, такого позитивного впливу на процеси ми не відчували на протязі, мабуть, 25 років. І ці зустрічі, які були останні на форумі, вони дають нам позитивний все-таки такий поштовх для розвитку громади. Ну що ж, будемо сподіватися, що сонечко буде сходити в кожній громаді і дивувати нас, ну, дуже амбітними проектами. Погодьтесь, Олеже Миколаївичу, ви ж не очікували, що у громад насправді будуть такі амбітні проекти. Скажіть, будь ласка, за ці два роки, що вас особисто, можливо, вразило, здивувало серед проектів, які сьогодні реалізуються, уже реалізуються, чи які заплановані? Ну, по-перше, амбітність і креативність такі гарні речі, а основне, що мене вражає, що громади вистроїли свої пріоритети. Це найголовніше. Те, коли люди повірили в те, що громада повинна об'єднатися, декілька сіл, селищних рад, кожен голова обіцяв, що будуть реалізовані такі проекти. Це по-перше. І зараз ми, забігаючи наперед, вистроїли стратегію, і громади через рік уже можуть жити спокійно перед своїми мешканцями, бо вони будуть знати, що на протязі 5 років буде реалізовано на території цієї громади. Школа, садочок, дорога, ЦНАП і так далі. Але креативність. Ми з вами побачили, починаючи з перших громад, я буду приводити приклади зараз без образ, в кожній громаді є креативність. Свої родзинки. Є свої, але почну з Слобожанки, там, де ми, Слобожанської громади, де ми відкрили дитячий садочок на 220 місць. Це сама спроможна громада на Україні. Вона перша в рейтингу всіх громад України. І, до речі, в десятці 4 наші громади. Це про багато я, кажу. Щоб ви зрозуміли, чому вона спроможна, я хочу показати таблицю, яка свідчить. Це таблиця минулого року. Зрозуміло, за підсумками цього року також буде підведено результати роботи. Доходи на одного мешканця у тій же Слобожанській громаді. Понад 15 тисяч. Це тільки доходи. Це минулий рік. Я думаю, що цього року такі статки будуть набагато більше. Звичайно, і видатки. Понад 8,5 тисяч на одного мешканця. Такими результатами це топ-20
найкращих за показниками громад, які сьогодні мають власні доходи на одного мешканця. Ми бачимо, що Слобожанська громада сьогодні у нас на першому місці, ну, майже 16 тисяч, можна так сказати. Я думаю, за підсумками цього року це буде набагато більше. І коли я перше побачила таку зведену таблицю, я уявити собі навіть складно. Ми ніколи не думали, як це на одного жителя. Ось, будь ласка, воно розраховано. До речі, в містах такої цифри немає. Так, Дніпро не має такої цифри доходів на одного жителя, як має Слобожанська громада. Але ж там є, звичайно, такі потужні підприємства, які найбільше платять податків. Це Юля зараз облизується, думає, мені потрібно такий торговий центр, який там є, або одну таку міні-фабрику. Але нічого, Юлія, ми будуємо кооперативи з вами, ми побудуємо свої фабрики і буде ще з Полтавщини до нас їздити, скуплятися за товарами, правда? Я не облизуюся, я просто розумію, що це частинка міста, а ми степове село, так що кожна є свої переваги. Не будемо говорити степове, ми центральне село, ми зустрічаємо всіх з Київщини. Але це степ. Зрозуміло. Український. Скажіть, будь ласка, все ж таки, дуже багато в цій студії ми говорили з вами різних проєктів. Мене останнім часом дуже приємно, знаєте, напевне, деякі села ніколи не знали, і зараз навіть є проблема там з автобусними перевезеннями до обласного центру. Але коли отут в цій студії нам говорили, що безкоштовні маршрутки курсують між 18 селами, ми ж 20 селами. І я дивлюсь, такі амбітні проекти тепер громади. Я знаю, що Володимир Миколаївич також мріє собі соціальний автобус, соціальне таксі запустити. Ну, для мене це для людей, ну, вони розуміють, що дороги будуть в будь-якому випадку, освітлення буде в будь-якому випадку, все буде нормалізуватися. Але коли ще й безкоштовний автобус курсує, це скажи дніпрянам, що у нас безкоштовний автобус курсує. Та вони ніколи в житті не повірять. А громади повірили, і вже такі автобуси у перших громадах курсують. Коли ви плануєте такі автобуси запустити, скільки це вартує? Ви обрахували такий проект? Ми, скажімо, по автобусу, по соціальному, це такий перспективний план. Я вам скажу, як можна громада підтримувати населення, віддалених населених пунктів, сільське населення. Ми на сьогоднішній день встановили станцію до чистки питної води. І от сьогодні, що ми розуміли, вода коштує по 40 копійок, дочищена питна вода, коштує як ми живі в центрі громади, так і на віддалених населених пунктів. Тобто ми дофінансовуємо перевезення, віддалені пункти. Тому ця тактика, ця програма, вона опрацьована, і це саме буде із автобусами. Ви вже сказали, що в нас досить різні питання, які приходиться вирішувати, на відміну навіть від Юлії і Володимира. Тому що у вас, наприклад, водовід – це, напевне, головна проблема на сьогодні, яку доведеться. Я впевнена, що 2018 року ви вирішите цю проблему, тому що, якщо не помиляюсь, міст заліза у воді 21 раз перевищує допустиму норму. Так. Ну, я сподіваюся, що водовід буде. І буде якісна вода у кожній оселі Можівської об'єднаної територіальної громади. Так, і ми вже проводили першу зустріч з представниками Європейського інвестиційного банку. І у нас вже є попередні домовленості. Ми опрацюємо техніко-економічні показники. Я це маю надію 200 велику. Тисяч обійдеться, чи вже більше? Десь порядка 200 мільйонів. 200 мільйонів. Так. Так. Але вода Можівська об'єднана територіальна громада буде завдання. Головне завдання наступного так. року? Ні, почати. Почати, зрозуміла. Олеже Миколаївичу, я сьогодні могла б показувати, як виглядає сьогодні дитячий садочок у тій же Слобожанській громаді. А який перспективний спортивний комплекс там будується, який соціальне житло, який там будинок зводиться. Але, напевне, це буде неправильно. І ми так довго думали з Волонтером і взяли громади, які дійсно віддалені від обласного центру. Взяти ту ж Зеленодоль об'єднану територіальну громаду. А я хочу, щоб ми зараз показали, як виглядає в тій же Зеленодольській об'єднаній територіальній громаді на сьогоднішній день футбольне поле. Здається би, ну це ж не близький світ, майже 200 кілометрів від обласного центру. Ось так сьогодні в об'єднаній Зеленодольській громаді виглядає футбольне поле для дітвори. І скажіть, будь ласка, кожна громада має тиме такі спортивні сучасні майданчики, Олеже Миколаївичу? По-перше, це дуже гарний приклад. Декілька, будучи там, ми відкривали декілька таких інфраструктурних проєктів. Там ще є скейт такий. Зараз ми покажемо, давайте не забігати наперед. Я спеціально взяла найвіддаленішу громаду. Це просто футбольне поле. Це того, що потрібно в громаді бути. І фактично в кожній громаді сьогодні, ви зараз задали питання, десь безкоштовні автобуси, десь футбольне поле, десь школа, десь лікарня, десь дороги, десь освітлення. Тому що кожна громада різна.
Не треба рівняти їх під одну проблему. Я ж сказала, різні питання, які доводиться вирішувати. І якщо... Але є об'єкти, які будуть у кожній громаді, правильно зрозуміло? Але є об'єкти, які будуть у кожній громаді. І такі футбольні поля будуть... І такі футбольні поля, дивіться, зараз ми отримали кошти завдяки Федерації футболу. Ми зараз будуємо декілька таких футбольних полей. За рахунок обласного бюджету, я сподіваюся, ви покажете це теж в ефірі, в Солонянській школі громаді буде навіть два поля. Повнорозмірне, на якому можна проводити чемпіонати навіть Дніпропетровської області. От ми покажемо після відкриття, тому що дуже часто ми показували це в школу і це поле за приклад. Але я хочу сьогодні зеленодольців виділити, тому що вони мають скейт-парку також радіти. Скейт-парк. Ролер-парк. ЦНАП. ЦНАП. Давайте по порядку. Давайте покажемо, коли вже спортивне. Давайте, ось, будь ласка, сучасний. Хто б міг подумати, що це десь там у віддаленні майже за 200 кілометрів від обласного центру громаді. От такі скейт-парки є сьогодні вже завдяки децентралізації. Правильно розумію? Молоді – це не просто дозвілля, це ще і розвиток фізичних можливостей. Я правильно розумію? Безумовно. По-перше, дивіться, скільки там молоді зараз. Вони не будуть знаходитись в якихось місцях, які ми називаємо кафе, чи бари, чи ще щось. Вони будуть знаходитись тут. Будуть фізично загартовуватись? Так, це фізична культура. Це фактично прецедент сьогодні на всій території Дніпропетровщини. І там, до речі, дуже багато молоді, тому що спроможна територіальна громада з гарними підприємствами. Там же не тільки сьогодні скейт-парк, там і звичайно, будівлі комунальної власності теж в гарному стані. А дивіться, знаєте, що я помітила таку тенденцію? Раніше, коли щось організовували таке для молоді, відкривали комп'ютерні клуби. Тепер відкриваємо футбольні поля, скейт-парки і так далі. Це не можна тішити. Парки сучасні, нація відпочинку. Потрібно, повинна бути здорова. Так. Можна репліку? Я, Олеже Миколаївич, я вам доповню. Ми вчора отримали транш 750 тисяч гривень авансу на будівництво такого майданчика. Так, а що, ми 500. Так що ми провели тендер. Ну, враховуючи, що скільки процедури населення, ви сказали? У нас 16 тисяч. Ну, у вас 5 тисяч, то якось десь майже... Да. У нас близько 3 тисяч, але ми теж отримали цей грант, провели тендер і закупили отаке покриття. Штучне покриття. Я його вже бачу і радію. У нас, дивіться, немає якоїсь такої формули надання допомоги громадам. Чи будь-то 3, 5, 16 або 20 мені тисяч. Мені дуже цікаво, як розподіляєте ті кошти, які область також виділяє на громади. Те, що вони зароблять, створення зараз ми це поговоримо громади, трошечки пізніше. Ми, всі голови, починаючи процеси об'єднання, розуміли, що вони отримують преференцію. Це була позиція обласної державної адміністрації, губернатора і всієї влади обласної, що створюється громада, будь ласка, преференція. Тому для нас немає різниці, скільки населення. Є громада, є відповідно футбольне поле або опорна школа, а шкільний автобус і так далі. Ну і зрозуміло, ми говорили про підростаюче покоління і дуже хотілося втішити людей поважного віку. ЦНАПи, центри надання адміністративних послуг, де люди поважного віку, їм не треба тепер їхати до обласного чи районного центру. Ось як вони виглядають. Також це приклад тієї ж Зеленодольської об'єднаної територіальної громади. От так виглядає центр надання адміністративних послуг. Сьогодні вони фактично є у всіх новостворених громадах. Правильно розумію? У нас створено 55 центрів адмінпослуг. Це більше всього на Україні. Це відмічає сьогодні будь-яке міністерство. І ось так вони виглядають. І близько 150 послуг надається в кожному центрі надання адмінпослуг. У нас є, до речі, приклади, ще громада не створилася. Вже біометричні паспорти видають в селі. Це Олександрополь Солонянського району. Так що, бачите, вже децентралізація йде потім. Уже те, що Володимир Миколаївич сказав, він почав процеси всі інфраструктурні ще раніше до того, як він об'єднався. Бо він нормальний голова. І люди послухали, люди вирішили, що побачили, потрібно зробити. Точно так і Юлія. Це процес децентралізації лише підкреслив спроможність громади і майбутнє цієї громади. Олена Анатоліївна, а чим вас вразили за ці 2 роки громади? Якими з проєктами, амбітними чи креативними, чи, можливо, соціально направленими? Що, на вашу думку, найзначущіше було для вас? Чим ви тішили? Чим ви втішалися? До речі, ви живете також в одній з новостворених громад. Я живу дорогу, пам'ятаю, що ви дуже хотіли. Є дорога? Будується дорога. Будується. Да, але найголовніше і те, що, чим сьогодні пишається
Громада – це опорна школа і ту увагу, яку область, обласна державна адміністрація цьому об'єкту, і Олег Миколайчук – депутат нашої об'єднаної територіальної громади. Це просто народження нового змісту життя і нової якості, яку послуги, нової якості послуги, що надає життя громада. Звичайно. А от що найбільше вражає в об'єднаних територіальних громадах, розумієте, вони, повіривши тим завданням і тим преференціям, які дала їм децентралізація, вони відчули себе справжніми господарями на землі, на своїй території. І вони змогли сьогодні, маючи кошти, маючи ресурси, так спланувати свою роботу, що вона повністю відповідає потребам мешканців. Людей. І з'явилися креативні, проривні проекти. На всю країну прогреміла новина про те, що Васильківська об'єднана територіальна громада ініціювала будівництво власної міні-ГЕС. Це не з нуля будівництво. Там на річці Вовча було старе закинуте приміщення радянської міні-ГЕС. Але те, що сьогодні громада повертає в свою територію, своїм мешканцям забуту послугу і на нових інноваційних методах – це зразок. Волоський старостинський округ відомий сьогодні на всю Україну, Новоолександрівської об'єднаної територіальної громади. Округ знаходиться, село Волоське, на березі Дніпра. 100 метрів і є вода, а води не було. І лише завдяки тому, що створена об'єднана територіальна громада, сьогодні вперше за все життя цього села 24 години на добу є вода. Ви скажете, яка ж тут інноваційність? Пояснюю. Керівник комунального підприємства, який забезпечує відповідає за водозабезпечення, керує водонасосною станцією свого смартфона, тому що електронна система подачі води заведена до нього в програмі, і вона самостійно переводить оті напругу, де збільшений тиск, де зменшений тиск, самостійно регулює, але дозволяє керівнику спостерігати за цим, в разі необхідності вносити якісь зміни. Наші громади сьогодні повністю застосували інноваційні технології в своїх проривних проєктах. І це добре. Все це неможливо було б, якби не кошти. Олеже Миколайовичу, ви не раз уже наголошували, що головна задача децентралізації – дати зрозуміти, що кожна громада спроможна. І скажіть, будь ласка, кошти, які сьогодні має кожна громада? І що матиме наступного року? 1,5 мільярда пішло на громади цьогоріч. Це з обласного бюджету чи бюджетів всіх рівнів? 154 мільйони – це Державний фонд регіонального розвитку, субвенція соцекономрозвитку, інфраструктурна субвенція. 650 мільйонів – це на охорону здоров'я і освіту. І 690 мільйонів – це кошти обласного бюджету і бюджетів місцевих громад. Тисячі інфраструктурних проєктів. Навіть ми пішли, у вас ще було там гідроелектростанція, ми пішли більше. В Нікопольському районі зараз будуються сонячні електростанції. І ми підемо ще далі по громадам на такому ж прикладі. Тому в цьому і на ці робочі місця, ось за що, і от кошти, які я назвав. Тому їх не буде менше, їх буде тільки більше. І те, що ми сьогодні кажемо, і це позиція наша, будь ласка, є у вас бажання, визначайте, які інфраструктурні проекти ви хочете, щоб будували за рахунок обласного бюджету. А це такі знакові речі. Опорні школи, дороги, водогони. Тому що сьогодні в децентралізацію ж повірили не тільки громади. У нас сьогодні досить серйозна допомога від наших міжнародних партнерів. Вони бачать, що на Дніпропетровщині і приємно, що громади зуміли цим скористатися вже. Так, я вам скажу, що до нас більш позитивне відношення, тому що вони бачать, 56 громад. Будь ласка, самі спроможні громади. Є бажання працювати у ГАЛів. Давайте ми дамо кошти. Європейський банк реконструкції розвитку. І так далі. Тому дуже багато інвесторів сьогодні приїздить і скажуть, ми готові працювати з головами громад. Вони бачать, що не потрібно ходити сьогодні по 100 кабінетам. Будь ласка. Вони тільки хочуть почути. Можна працювати? Все. Оце тільки наше одне слово. Все інше вони відпрацьовують виключно з ними. Юлія, скажіть, будь ласка, ваш бюджет, ваші громади, як він зростав щороку? Візьмемо 15-й рік, 16-й і цей 17-й. Дуже легко. Від 1 мільйону він збільшився до 12. У 12 разів? Так, в 12 разів.
І окрім того, я ще хочу трішки сказати, що децентралізація, багато ми говорили з колегою, коли чекали ефіру, всі думали, що гроші от з'являться просто на пустому місці. Це об'єднання мало того, що повернуло кошти у громади, дало ще одне позитивне. Не тільки заробити в себе, а і от, як говорив Олег Миколаївич, скористатися допомогою інших. Коли я дивлюся, яке займає місце наша громада серед усіх громад України, то із 600 нас 200 місце. За рахунок чого? За рахунок капіталовкладень у нашу громаду. А це, ви мені задавали питання, як ми складали свою стратегію. І мені повезло найбільше. 15 серпня було рішення обласної ради про утворення нашої громади, а, здається, 15 вересня приїхав на прийом в Царичанку губернатор Валентин Михайлович Різніченко. І от коли я прийшла, я не сказала зразу, що ми об'єднана громада. Я просто почала там розповідати, що необхідно дитячий садочок, що той старий, що ми там знаходимося. Це на… було в 15-му році. Це було в 15-му році, через місяць після нашого утворення. І він говорить, ну, прекрасно, прекрасно, але ж там чи є кількість дітей, чи є там перспективи, чи є ваш бюджет, там дозволяє вам це зробити. А я кажу, ну, ми ж об'єднана громада. І тоді він говорить, так, ви об'єднана громада, давайте планувати, давайте виробляти стратегію. І обласна адміністрація, давши нам 11 мільйонів на добудову нового дитячого садочка в Ляшківці на трасі Київ-Решетилівка-Дніпропетровськ, от чому сьогодні Дніпропетровщина лідер децентралізації? Бо тоді… Обласна адміністрація не пожаліла 11 мільйонів. І протягом одного року всі люди, які їздили, 28 років бачили цей недобудований дитячий садок, вони почали бачити, що він будується. Зупинялися, фотографували, приходили до мене і питали, що трапилось. Кажу, ми об'єдналися. Ви оце пішли на оце об'єднання. Та це ж, ми, кажу, пішли на це. Другий крок, ми стали переможцями конкурсу німецької громадської організації GIZ, GIZ називають. Мільйон виграли, зробили СНАП. Першими, ну, нас було дві, Апостолова і Ляшківка, хто за рахунок інвесторських грошей зробили ЦНАПи, прекрасний, нова сучасна техніка. І це все на трасі. От навіть оцей прекрасний фільм не передає ті краси, яка є. І зараз він забезпечує, окрім того, що він забезпечує дошкільними освітніми послугами 50 дітей в перспективі відкриття ясельної групи. І діти ходять з усіх громад, бо деякі громади вливаються у нас, такий Царичанський тобто район. Ще більше буде. Навіть з Царичанської громади ходять. Я вам зрозуміла. Навіть скажу по секрету, Полтавщина теж хоче до нас приєднатися. Наші, так. Потім Запоріжжя і все інше. Я жартую, звичайно. Юлія, ви вже почали говорити, що за півтора роки добудували дитячий садочок, який не могли добудувати 28 років. За ці два роки, якщо можна коротко, тому що нам не вистачить навіть 5 годин ефіру, щоб ми про це розповіли. Коротко, що зроблено за ці два роки? Зроблено дуже багато. Оновлена інфраструктура, освітлені вулиці, благоустрій доріг прокладаються. Ці два роки були освітні. Наступний рік – охорона здоров'я. Я просто можу говорити про це годинами. Годинами. Я зрозуміла. Я два роки не виходила. Люди повірили? Люди не повірили, вони дуже задоволені, в них такі перспективи, і коли кажуть, там хтось якось об'єднатись, можете їх приєднати, вони кажуть, Юлія Вікторівна, нам ніхто не потрібний, ми так живемо, ми їм всім покажемо, що нам не давали, ну, сумнівалися, чи будемо ми спроможними. Але дякуючи, Олег Миколаївич, передайте Валентину Михайловичу великі слова подяки. Великі слова подяки вашій команді, вам особисто, дякуючи вам,
От навіть сама реформа без допомоги, це дійсно так, всі знають, що я завжди говорю правду. Навіть сама реформа без допомоги такої, яку ви надали, і це ж не тільки мені. Я думала, що це може того, що і справді ми обличчя області. Коли чую це всім, це всім громадам, опорні школи, дитячі садки, ці стадіони. Я сама, от коли побачила оці і повірила, ми ж робимо такий уже в Залилії, але ж плануємо і в Ляшківці. Новий майже будинок культури. Наш народний депутат Олег Юрійович Кришин в тісній взаємозв'язку з обласною адміністрацією просто роблять заклад культури, будинок культури такий, що я думаю, позаздри навіть деякі отам ваші приміські будинки культури. Покажемо, обов'язково зустрінемося і разом з вами. І Ляшківська об'єднана громада, окрім того, маєш красиву річку Ріл і ліс. Зрозуміло, тобто будуть ще й сучасні бази відпочинку. Оце одні з пріоритетів наших, це розвиток туризму. І не тільки туризму. Туризм – це не так актуально, а саме зон відпочинку. У нас тимчасові труднощі з відпочинком, ви ж бачите. Але ми будуть додаткові нові місця відпочинку. І зробити... Юлія, розраховую на вас. Так. Будемо знати, куди їхати. У нас є це в планах. Угу. Зрозуміло. У нас всього 5 хвилин. І дуже багато важливого ми ще не торкнулися. А скажіть, будь ласка, завдячуючи Центру розвитку громад, ви нещодавно, я так розумію, повернулися з Польщі? Ні, я не був в Польщі. Ви не були в Польщі, але ви переймали досвід колег, які були в Польщі. Я правильно розумію? Ми всі знайомі, ми спілкуємося, звичайно. Що ви зробили буквально за кілька останніх місяців у вашій громаді? Чим потішить громада за підсумками цього року своїх жителів? Ну, я вам скажу, що ми сьогодні говоримо про децентралізацію в плані фінансового забезпечення. Спроможності. Так? Спроможності. Але децентралізація повернула в першу чергу довіру інвесторів до органів місцевого самоврядування. Я вам скажу, буквально за цей місяць, що прийшов після об'єднання громади, до нас поїхали інвестори. І буквально позавчора ми провели велику зустріч із інвестором, який планує вкласти кошти, а це близько 1,5 мільярда гривень, ми чуємо цю цифру, на будівництво електростанції на сонячних батареях. Це колосальна цифра. І у вас таки буде. І вже коли ми поспілкувалися з ними, коли ми зробили розрахунки. Як добре влаштувалися. Банк реконструкції розвитку дає на водогін, інший проект дає на і ми паралельно зараз будемо земельну ділянку і будемо приймати участь в програмі для будівництва електростанції в нашому комунальному підприємстві. Тобто це інвестиційна складова, вона буде покращена. Інвестиційна складова. Ну, майбутнє. Найближче майбутнє. Так, нас нема часу проговорити про 5-10 років. Люди чекають від нас змін уже сьогодні. Це зрозуміло. Скажіть, будь ласка, що зроблено цього року? Цього року зроблено. Ми провели реконструкцію трьох дошкільних навчальних закладів повно. У нас один дошкільний заклад побудований за наші власні кошти. Це шикарне, прекрасне приміщення. Ми вперше в цьому році громада побудувала дорогу повністю в комплексі з водогіном, каналізацією, з освітленням і з ремонтом дорожнього покриття. Вперше це за останні, наверное, мабуть, 20 років за власні кошти місцевої громади. З такого не було, мабуть, давно. Тому у нас 1200 заходів за 2 роки ми здійснили на загальну суму 12,5 мільйонів гривень. Ми розуміємо, що їх просто сказати, перечислити неможливо. Ну, а я, знаєте, чим хотіла потішитись? Також показати, що сучасні їдальні в школах можуть бути не тільки в наближених громадах до обласного центру. Ось так виглядає сьогодні їдальня в одній із шкіл вашої громади. Так. Я правильно розумію? Так. Це цього року проект зроблений? Так, це проект цього року. Це кошти обласного бюджету. Батьки задоволені? А, звичайно, там екскурсії проходять ще. В їдальню? Так. Тобто батьки не просто... Безкоштовно, звичайно. Безкоштовна екскурсія. Так. Я думала, таким чином на нові проекти збирайте гроші. І в нас менше, ніж 3 хвилини. Я дуже, дуже вас прошу, якщо можна, Олеже Миколаївичу, ось такі головні побажання громада. Ті, які вже об'єдналися, і ті, які планують тільки об'єднатися. Олена Анатоліївна, від вас також побажання і те, що хотілося б сьогодні сказати у підсумковому ефірі за цей рік. Дуже коротко, тому що пару слів ще нам потрібно дуже дати. Коротко. По-перше, я хочу поздоровити всіх голів територіальних громад з прийдешними святами. Святим Миколаєм, з новорічними святами. З подарунками. Ми все зробили в цьому році, що ми планували. І це найголовніше. У нас наступний рік більш міцний, але й більш складний, тому що коштів буде не менше. Потрібно реалізовувати те, що обіцяно людям. І на це часу немає, згоден з головою громади. Потрібно
почали об'єкт, здали його в тому ж році. Об'єктів незавершених не повинно бути. Таких не буде. Ми почали об'єкт, здали його. Школа, 1 вересня, діти повинні йти в школу. Дорога, поїхав автобус. ЦНАП, ЦНАП, люди пішли в ЦНАП. Оце рік пройшов, тому ми повинні показувати ще більше таких прикладів. Оце найголовніше. Святами добра. Молодці, що повірили, ми молодці, що реалізували. Чудово. Олена Анатоліївна. 19 грудня всі наші об'єднані територіальні громади разом з головною ялинкою в Києві відкривають свої головні ялинки. Подарунки будуть хороші для людей насамперед, це зроблені справи. Наступного року завдання ще важливіше, як сказав Олег Миколаївич, але найголовніше наступного року ми беремося з ними разом за сільську медицину. Це завдання державного значення і всі громади до цього готові. Що ж хочу сказати іншим, хто ще не є громада? Ви запізнилися на 2 роки. З наступного року запізнення вже 3-й рік. Надолужуйте. Чим швидше станете громадою, тим швидше на ваші села впаде децентралізація в її корисних і позитивних результатах. Чудово. Олеже Миколаївичу, Олена Анатоліївна, обіцяйте, що з нового року ми обов'язково розкажемо, що ж буде далі, окрім тих перспективних проєктів, які вже є, амбітних проєктів. Окрім того, що в нас в центрі уваги буде все ж таки медицина, ну, а які перспективи взагалі децентралізації? Тому що ми знаємо, що в Польщі там були повіти, гміни. Як буде у нас? Що буде? Чи зміниться назва області? Скільки буде районів? Чи їх залишиться 22, чи, можливо, їх залишиться 5? І коли це буде, обов'язково поговоримо на початку наступного року. Домовилися? Чудово. Ну, а від вас, Юлія і Володимир, від вас обох побажання своїм громадам. Будь ласка. Оптимізму, натхнення і не боятися бути учасником реформи. Це дуже дає позитивний заряд і життєвий, і творчий. Ти відчуваєш себе будівничим, ти відчуваєш, що ти приносиш користь, а це бадьорить. Я хотів би, в першу чергу, подякувати Олені Анатоліївні за те, що вона повела нас по цьому шляху. Олегу Миколаївичу, що він як представник обласної влади повірив в нас, а нашій громаді, громаду, яку я очолюю, що вони повірили і все-таки прийняли це рішення про об'єднання. І запевнити, що отак спільними зусиллями, так як ми сьогодні знаходимося в студії, я думаю, що в нас чекає найкраще майбутнє. Що ж, я щиро зичу всім вам і всім громадам, які сьогодні вже створені і будуть створені наступного року, тому що ми завершимо децентралізацію, безперечно, тільки успіхів. Якщо ви пропустили важливу інформацію, заходьте, будь ласка, на наш сайт 34.ua. Все на знайчу, що у вільному доступі у будь-який час доби. Дякую, що сьогодні ви, як завжди, були з нами. Ви додаєте нам сил і впевненості всім. Гарного вам затишного вечора у колі найдорожчих людей. Добра і тепла, веселих і серцях. Обов'язково побачимось.